На початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України на війну Андрій Слотюк пішов добровольцем, розповідає побратим загиблого Віталій Білов. За його словами, служив Андрій в 63-й окремій механізованій бригаді. Він дуже був життєрадісний. І до всіх брачки. Бо дійсно там всі брати. І був розумно. Розумний був хлопець, який один з найкращих, який розумів свою справу і допомагав всім нам розібратися в тій справі, яку нам треба знати. До повномасштабного вторгнення Андрій Слотюк працював в одній із хмельницьких компаній головним бухгалтером. Найбільше хобі загиблого, каже односельчанин Василь, було мисливство. Собаки любив дуже, з ними по кар'єрах, по лозах вигулював, енергійний. Добрячий, порадний, просто людина хороша, дуже. І жаль, що забирає, звісно, війна. Андрію Слотюку назавжди 36. У міській ритуальній службі загиблого відспівали військові капелани. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. У загиблого залишилась сестра, мати та батько. Поховали військового у рідному селі Коржівці Дережнянської територіальної громади. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький.